Бердичівський геріатричний пансіонат – соціальна установа, яка знаходиться на балансі обласної ради. Тут у п'ятиповерховій споруді проживає рік у рік не менше 250 підопічних, для яких створено всі належні медичні, побутові та оздоровчі умови. Серед підопічних – інваліди війни, учасники бойових дій, члени їх сімей, ветерани праці. Це люди, які сумлінно працювали над відбудовою народного господарства колишньої великої країни, дбали про самостійність та суверенітет нової держави і долею волі залишилися фізично немічними. Територіальна громада взяла їх під свою охорону. Щиро і окремо хочу подякувати працівникам цього прекрасного, як я вже побачив, я вперше у вашому закладі, прекрасного закладу на чолі з Віталієм Васильовичем. Я щиро дякую вам, шановні працівники, за вашу турботу, за вашу людяність, за вашу чуйність до чужого горя, за те, що ви, я переконаний, що цей пансіонат став другою домівкою для ваших підопічних. Я переконаний, що саме ваша праця допомагає їм відчути реальний домашній затишок. Начальник департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Галина Коріна також подякувала всім за важку працю і розуміння всім разом розв'язати нелегкі проблеми. Вручено грамоти та подарунки від представників влади. А також оглянуто підсобне господарство соціальної установи. Переведення котельні на тверде опалення у минулому році уже дало свій економічний ефект.